Можливо, це буде аптека з доступними ліками. Жодних черв та витрачених нервів. Запорізький регіон став одним із лідерів урядової програми «Доступні ліки». Наразі понад 370 тисяч електронних рецептів вже виписали. 87% з них вже відпущені. Оформлення у лікаря та отримання препарату в аптеці займає не більше години. Деталі знає Вікторія Біла. В Україні набирає популярності програма «Доступні ліки». Майже 6 мільйонів електронних рецептів по всій Україні пацієнти вже обміняли на безоплатні або з невеликою доплатою препарати. Програма «Доступні ліки» передбачена для пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, цукровим діабетом другого типу чи бронхіальною астмою. Електронний рецепт виписує сімейний лікар, терапевт або педіатр, з яким у пацієнта підписана декларація. Тож, якщо ви не підписали документ, не затягуйте з цим. Виписуючи електронний рецепт, лікар вказує лікарський засіб, як його приймати, скільки днів його приймати та тривалість курсу лікування. Такий електронний рецепт приходить пацієнту смс-повідомленням з 16-значним номером рецепта та 4-значним кодом підтвердження. Пацієнт іде в аптеку, на дверях якої є яскрава наліпка – доступні ліки. Фармацевт обов'язково пропонує йому усі лікарські засоби з діючою речовиною, яку призначив лікар, в усіх доступних варіаціях. Пацієнт вирішує сам, який саме препарат обрати. Той, який йому дадуть безоплатно, чи той, за який доведеться трохи доплатити. Насправді, той реєстр, який зараз є, він є досить широким і досить великий вибір препаратів, і він дійсно розширюється навіть за останні там 2-3 роки. І, в принципі, люди бачать, що там є і вітчизняні препарати, і європейські препарати, і будь-які. Вони вже розуміють, що дійсно вони не є в рамках. Електронний рецепт не прив'язує пацієнта до конкретної аптеки, можна звернутися до будь-якої, що бере участь у програмі «Доступні ліки». Це зручно, коли пацієнт захоче отримати ліки в іншому місті або коли у його улюбленій аптеці немає потрібного препарату.